У християн є святий, важний звичай, щоб усяке діло зачинати молитвою або знаком хреста. А якщо говорити про християнську родину, то чи є у вас той християнський звичай, щоб бодай щодня раз спільно і вголос відмовляти християнські молитви? Родина, що спільно, свято і добре молиться, буде мати благословення з неба, буде мати взаємну любов та легко буде поборювати всі труднощі і непорозуміння.